Ось такими були роки навчання. Напевно, приємно сьогоднішнім випускникам згадати, якими вони прийшли до нашого палацу. Але ще приємніше зараз стояти на сцені, впевнено та сміливо дивитися в майбутнє. Однак було б великою помилкою не запросити на велику сцену тих, без кого не народилися б ті перлини, які сьогодні ми випускаємо в доросле життя. Вітайте! Наші неперевершені батьки! Баніт Світлана Вадимівна та баніт Валерій Миколаєвич! Барабаш Світлана Іванівна, Бойко Юрій Миколаєвич та Либак Світлана Михайлівна, Гіль Микола Дем'янович та Гіль Наталія Олександрівна, Ковалець Ігор Костянтинович та Ковалець Наталія Анатоліївна, Опольська Валентина Федорівна, Процюк Людмила Миколаївна та Процюк Володимир Михайлович. Людмила Миколаївна сьогодні відзначає день народження. Тож найкращі вітання від школи сучасної хореографії, палацу дітей та молоді та всіх глядачів. Вітаємо на сцені батьків Мельник Віталій Віталійович та Мельник Лариса Петрівна, Побережник Володимир Дмитрович та Побережник Вікторія Володимирівна, Ругало Олександра Дмитрівна та Ругало Василь Йосипович, Рудник Тамара Миколаївна та Рудник Олексій Васильович, Теслюк Леонід Вікторович та Теслюк Алла Володимирівна, Шарафан Олена Олександрівна та Шарафан Віталій Анатолійович, Яковчук Олександр Анатолійович. І на згадку про 10 років навчання вам на пам'ять футболки колективу. Навчання було б неможливе без цих, хто не лише помітив, але й розпалив ті іскри таланту, надав їм неповторної індивідуальності, надихнув на нинішнє досягнення. Тож запрошуємо на сцену педагогів випускного класу школи сучасної хореографії. Педагог класичного танцю Руслана Алексіюк. Педагог класичного танцю Лариса Волошина. Концертмейстер Надія Гізун. Педагог зі спортивної акробатики Олена Коротєєва. Педагог зі спортивної акробатики, відмінник освіти України Олена Дочук. Прикраса шоу «Light Dance Company», золотий голос Рівненщини Юлія Тимочко. Як відомо, людину зазвичай зустрічають по одежці, а танцюристів – по готів. Тож вітайте ту, завдяки кому на нашій сцені ніколи не бувало голих королів. Людину, яка вкладає душу в те, що внутрішній світ талановитої особистості розкривався і через її зовнішній вигляд. Зустрічайте! Кутюр'є «Light Dance Company» Ольга Горбачевська! Сьогоднішнє зузір'я ніколи б не спалахнуло без потужного заряду енергії, шаленого душевного драйву та безмежної любові до дітей, які, на щастя, поєдналися в неперевершеному кураторі та керівнику школи сучасної хореографії, балетмейстері, художньому керівнику «Light Dance Company» Наталії Сторожук. Зустрічайте! Нарешті ми наблизилися до появи на сцені справжніх мачо, здатних не лише замовити музику, але й блискуче станцювати під неї. Вітайте!
гордість випускного класу. Чоловічий склад! Без них мистецтво неможливе. Без них взагалі неможливе життя. Не думайте, не гадайте. Просто вітайте втілення краси, жіночості та грації. Наші дівчата! Школа сучасної хореографії вже давно стала для вас, дорогі випускники, другою домівкою. Тож, ідучи у широкий світ, візьміть з собою на згадку нашу пам'ятну відзнаку, щоб через все життя пронесли теплі почуття про те місце, де вам завжди раді. А натомість передайте підготовчій групі школи сучасної хореографії тим, хто ще тільки вийшов на легку дорогу митця, свої чарівні талісмани, які допоможуть їм долати різні учбові негаразди. Для вручення випускних документів про закінчення школи сучасної хореографії та до вітального слова на сцену запрошується заслужений працівник освіти України, директор Рівненського міського палацу дітей та молоді Ірина Первушевська та заступник директора з навчально-методичної роботи, відмінник освіти України Наталія Кушева. Шановні діти, випускники, сьогодні Василь Іванович декілька разів сказав, солісти випускного класу. Це було класно, Василь Іванович, ми звернули на це увагу. Тобто кожен із вас соліст, не просто випускник, а ще й соліст по життю. І це правильно. Я вас вітаю з закінченням. Це мій подарунок в школі. Це мій внук Лєв. Де там Наталя Геннадівна? Наталя Геннадівна, приймайте подарунок. Це, так само. Привіт. Ну що, дорогі мої, я вас вітаю. Дійсно, сьогодні у вас такий відповідальний день, тому що ви сьогодні отримуєте свідоцтво про позашкільну освіту, те, що ви закінчили просто видатну, унікальну школу сучасної хореографії Палацу дітей та молоді, яка є теж єдина в Східній, ой, в Західній Європі. Ой, да, в Західній Україні і в Європі точно. Ну, я не оговорилася. Те, що я сказала, так воно і є. А зараз ми вам вручимо свідоцтво про закінчення.
Отож, свідоцтва, подяки та листи отримують випускники школи сучасної хореографії. Софія Баніт. Іван Барабаш. Валентина Бойко. Максим Гіль. Марта Ковалець. Сергій Опольський. Максим Протюк. Артур Мельник. Анастасія Побережник. Олександр Ругало. Оксана Руднік. Дмитро Теслюк. Дарина Шарафан. Роман Яковчук. Я не готувалася і не хотіла, щоб на цьому бенефісі. Ірина Санна, почекайте. Зачекайте. Тому що палац без вас не існує, неможливий. Такі, які у нас є, наш дім. Але я хочу сказати, що цей весь бенефіс був заради вас, Зає. Заради того, що ви 14 перлинок, яких ми випускаємо в життя. І якими ми будемо пишатися все життя. Ви достойні цього свята, правда? Шановні випускники, вас вітають всі присутні в цій глядацькій залі. Вас вітають батьки. І ще раз гучні оплески на адресу випускного класу школи сучасної хореографії. І слово мають батьки. Мабуть, не помилюсь, якщо скажу, що всі в цій залі перебуваєш ще під впливом того небаченого дійства, яке відбулось. Ми сьогодні хочемо сказати велике дякую насамперед Ірині Олександрівні, яка дала можливість здобути професійну освіту нашим дітям. Тепле, щире, доземне дякуємо всі батьки, кажемо нашій Наталії Геннадівні, за те, що вона зуміла втілити
життя її мрію, одну з мрій – зробити бенефіс. І ми, батьки, доземно вклоняємось вам, що реалізували цю мрію саме наші діти. Благополуччя вам, здоров'я, щастя міцного. Ми дякуємо всім викладачам школи сучасної хореографії, які виліпили отаких прекрасних дітей. І сьогодні ми, батьки, хочемо сказати величезне дякую нашому кутюр'є, яка пошила силу вселенну костюмів. А ще сьогодні, дивлячись на наших дітей, ми кажемо їм від імені всіх батьків, я сьогодні виконую почесну місію, і хочу сказати, що ви найкращі, ви молодці. І сьогоднішнє соло, яке танцювали ви, нехай буде вам дороговказом у житті до того світла, до якого підносила кожного із вас 10 років Наталія Геннадіївна. Низький уклін вам. It's like I'm running from you all the time. And I know I let you have all the power. It's like the only company I seek is misery all around. It's like you're a leech sucking the life from me. It's like I can't breathe without you inside of me.